Ця історія записана за підтримки книжкового магазину «Книголенд». Як шкода, що у твоїх жилах не тече кров нашого величного роду. Казала сестра і задоволено мружилася. В дитинстві я не розумів, про що вона, адже в моїх жилах взагалі не текла ніяка кров, як і в її, як і в маминих. Прикуси язика, Маріанно. Роздратовано шипіла мама. Годі лаятись. Промовляв єретик, не відриваючись від книги. Жінки стихали. Поки він залишався в хаті, між ними був мир і спокій. Коли ж єретик виходив полювати, мама з сестрою могли полаятися так сильно, що малим я забивався в кут від страху, бо думав, настав судний день. Жінки розпалювалися, звіріли, випускали ікла, кіхті. Весь будинок наче здригався в конвульсіях, трощилися меблі, а той, хто попадав під гарячу руку, міг отримати смертельні, а потім ще посмертні рани. На гамір прибігала тітка Єва. Вона підповзала до мене по стінах і забирала до своєї кімнати. Єва дозволяла роздивлятися її скарби, відмикала чималу різьблену скриньку і висипала на простирадло коралі, дукачі на низці намистин, майстерно сплетені гердани. Іноді вона одягала дукач, аби покрасуватися, але знімала відразу, як той обпікав їй шкіру. Не можна носити коралі й вишитий одяг, бо вони служать оберегами. Люди завжди вплітають у них хрести і символи Творця. Жалілася Єва. Я кивав, хоч і вважав, що їй не потрібні всі ті цяцьки. Вона й без них була чудовою. Шкодував лише, що не можу сам їй цього сказати, бо не міг вимовити жодного слова. Ми сиділи в Євиній кімнаті аж до перших півнів, поки не повертався єретик. Він жбурляв лише живого кабана двома скаженілим упорицям, що біснувалися у нашій світлиці. Мама і сестра напивалися крові, і тільки тоді можна було виходити. Ночі ми зазвичай проводили вдома, грали ігри, які підгледіли у людей, а коли набридало, розходилися по кутах і займалися своїм. Мама любила вишивати, але рушники виходили потворними. Нитки витанцьовували на полотні якісь дикі танці, стіжки не складалися в узори. А як це ж воно так вийшло? Щиро дивувалася мати. Я ж рівненько. Я знічено відводив погляд, а сестра задоволено шкірилася, і єретик заперечно хитав головою. Нічого не вийде. Нечисть не може вишивати. Попри це, мама хотіла бути доброю господинею. Залізна голка випалювала їй пальці аж до кісток, та вона не полишала свого заняття. Батько теж мав цікаву справу. Деколи покидав нас і закривався на горищі, де робив опудала із вполюваних звірів. Ми випивали їхню кров. Люди теж вбивали тварин заради наїдку. Це було звичною справою. Все ж я не любив підніматися туди. Скляні погляди мертвих тварин з дитинства мене лякали. Я ж на сімейних вечорах допомагав мамі розплутувати нитки, читав разом з батьком або проводив час із Євою. Коли вона засинала, то за мною приглядав її брат, дядько Адам. Серед нас лише вони двоє були справжніми родичами, і я трохи їм заздрив. Кожного місяця вони мінялися місцями. Як я прокидаюся, Адам іде спати у могилу. Я можу ходити по землі тільки 1 місяць, а весь наступний належить йому. Поки я сплю, він приглядатиме за тобою. Лише Маріана ніяк не могла знайти собі заняття. Їй не подобалося вишивати і прясти, вона не хотіла читати, бо була неграмотна. Сестра розважалася тим, що чіплялася до мене. Мій голос прорізався тільки після 7 літ. Слова я спочатку вимовляв незграбно, тож вона мала мене за дурника і на довгі роки взяла собі за звичку з мене кепкувати. Знудившись, Маріана йшла до своєї кімнати, а потім таємно вибиралася через вікно і бігла в село шкодити людям. Я ж спостерігав за людьми лише здалеку, ніколи не підходив, не заводив розмову, зазирав у шибки і щілини, пробирався на горищі й в хліви, підглядав, підслухав.
Деякі селяни могли відчувати мій погляд спиною і оберталися. Та навіть якщо хтось мене бачив, то неодмінно приймав за сусідського хлопчика. Так закляв єретик, що ще за життя був сильним ворожбитом. Мама казала... Він був дводушником, знав, що по смерті ходитиме, і все одно не покинув відьомського ремесла. Усі відьми й чаклуни потім неодмінно ставали упирями. Добрим був єретик чи лихим, не мало жодного значення, бо той, хто займається чарами, підселяє у своє тіло другу душу від диявола. Коли чиста душа відлітає у вирій, нечиста лишається у тілі і живе на землі. Я теж був дводушником. Мама казала... Ти таким народився. Так може бути, якщо дитя зачали на велике церковне свято, або помазали кров'ю чоловіка, що ліг спати, не помолившись. Маріана вважала по-іншому. Твоя матір злягалася з чортами. Сміялася сестра. Потім взяла нечисте дитя і віднесла в ліс. Там тебе й загризли вовки. Вилетіла з тебе Божа душа, а та, що від дідька, зосталася. Наша матір ходила на лови і знайшла розпатрене, криваве дитя серед лісу. Ти й не жив, і не вмер. Тож вона зібрала твою плоть і зшила докупи своїми вишивальними нитками. Ти брешеш, не надто впевнено заперечив я. Мар'яна нічого не відповіла, тільки посміхнулася у відповідь, тож я почав сумніватися. Якби мене справді зшила мама, я був би весь у кольорових нитках, як і її жахливі рушники. Коли оглядав своє тіло, то не знаходив ніяких стіжків. Та я не міг бути впевненим, бо бачив себе тільки спереду. Тож пішов до Єви і попросив, щоб вона оглянула мене повністю. Який легковірний. Посміхнулася Єва. Роздягайся. Я скинув одяг і повернувся до неї спиною. Вона довго мовчала, тож я злякався, що таки знайшла стіжки. Обернувся. «Ну що там?» Я зіткнувся з її милосним поглядом. Ти став такий ладний? Сказала вона, оглядаючи мене згори донизу. Ох, яким ласим шматочком ти будеш, коли підростеш. Було надзвичайно приємно від того, яким поглядом вона дивиться на моє тіло. Я навіть трохи знітився. «Чому я росту?» – випалив я, сам того не чекаючи. Мене знайшли на вигляд дворічним хлопчиком, і я мав би залишитися таким і понині. Упері не росли, не старіли, а я так подорослішав, що зміг привернути увагу Єви. Вона задумалася, потім мовила. Попроси батька, хай справить тобі нові штани. Ці вже короткі. Єретик рідко приносив нам нове вбрання. Це завжди було щось просте, без прикрас та узорів, Щоб люд не впізнав на тобі свою одежину. пояснював він. Він їх краде. Якось сказала сестра, розглядаючи нову спідницю. У нас немає нічого свого. Були поховальні одежі, та вони вже 100 літ як згнили. «А Євині коралі теж крадені?» – запитав я. Ну, це і коханці надарували. Від кожного по одному намисту. Посміхалася Маріана. Я здогадувався, але тоді ще не був упевнений точно, що означає коханці. Це слово було неприємним, кололо слух так, ніби мені у вуха насипали голок. З сім'єю ми збиралися кожного вечора, але розмовляли нечасто. А коли заводили якусь бесіду, то вона неодмінно заходила не в те русло. А в сусідньому селі весілля буде. Як думаєте, якщо наречена помре на весіллі, то буде смішно? Запитувала Маріана, хитро мружачись. «Звісно ж ні», – заперечував я. Сиди тихо, бо буде лихо. Вкотре повторював єретик. Минуло вже добрих 200 літ, але він добре пам'ятав, як за його провини засудили і стратили 15 невинних душ, в тому числі і його рідного батька. Як звинувачували і живих, і мертвих у тому, що вони вампежі, розривали могили і нашпиговували покійникам ноги голками, як на шиї клали серпи лезом до горла і упирі при спробі встати з гробів відтинали собі голови. Тоді католики ганали його від Кракова аж до Західного Бугу. Він чудом зумів врятуватися на крихітному волинському хуторі. Потім там же познайомився з Орисею, що була тепер нам за матір. Цю історію мама часто розповідала і повчала. Не можна вбивати людей. Сиди тихо, бо буде лихо. Мар'яна слухала, але робила своє, і потім місцеві пліткували, що десь у сусідньому селі упирі погубили нареченого.
Тоді єретик просив на деякий час не випускати сестру з дому. Я робив так, як він мене навчав. Вистругував з осики 4 невеличкі кілки і встромляв по одному в кожен куточок кімнати. Маріана опинялася в клітці. Після того я почувався трохи винним, тому крав вовсійчука кролика і заходив її провідувати. Я знаю, ти мене не ненавидиш. Одного разу сказала Маріана, злизуючи з тонких білих пальців яскраву кролячу кров. Ти просто безхребетний. Робиш все, що вони тобі скажуть. Так це ж означає бути хорошим сином, хіба ні? Для них хорошим сином, для мене хорошим братом, для людей хорошим уперем. А навіщо тобі бути хорошим? Запитувала сестра, зазираючи мені в очі. Мені просто так хочеться. Не вийде. Криво всміхнулася вона. Ти не можеш бути добрий до всіх. Чому? Ну, якщо випустиш мене прямо зараз, ми з тобою підемо в село і загубимо 2-3 селян. Тоді ти будеш хорошим братом. Але перестанеш бути хорошим сином і хорошим з уперів для людей. Маріана не могла жити спокійно, зло було її природним станом. Вона просто існувала, а лихо саме розливалося навколо неї, як отруйний мед, змушуючи все, до чого торкалася, втрачати форму, зміст і спокій. Якось після чергової бійки з матір'ю мені наказали знову закрити Маріану. Вона слабодуха і нерішуча, мало того, ще й безумна. Чому ти завжди на її боці? Кричала сестра, поки я ставив кілки в її кімнаті. Вона наша мама, відказав я. Ти теж маєш її шанувати. Вона ж тобі чужа. Та й звідки та шана? Он, була в тебе справжня мати, і що? Занесла тебе в ліс і залишила, щоб ти там подохнув. Я мовчки продовжував струмляти в кут овсиковий кілок. Слухай. Раптом подобрішала сестра і схопила мене за руку. А хочеш, я стану твоєю мамою. Доглядатиму, робитиму все, що завгодно. Зможеш гуляти по селу, коли заманеться, убити сусідів ба навіть, притягнути красуню Оленку і смоктати з нею кров потроху, довго-довго. Тихим голосом моркотіла вона. Я не хотів шкодити сусідам чи вбивати Оленку, тому й відповів. Не мали дурниць. Як ти збираєшся стати мені матір'ю? Як? Ну, ходімо, покажу як. Вона хитро всміхнулася, схопила мене за зап'ястя і потягнула у ніч через вікно. Ми довго йшли по селу. Маріана вслухалася, раптом обернулася, потягла мене до старого хліву і вказала на чималу щілину між дошками. Дивися. Чувся тихий стогін. Я припав до щілини і затамував подих. Мар'яна наблизилася і теж зазирнула в темряву. Спершу мені здалося, що то опир п'є кров молодиці. Їхні тіла без одягу тулилися одне до одного. Він торкався вустами її грудей, потім білої шиї. Підшипив зубами коралі, нитка напружилась і тріснула. Червоні намистини покотилися. Жінка голосно видихнула і пригорнулася до нього дужче. Бачиш, вони кохаються. Шепотіла Маріанна. Якщо я буду робити це з єретиком, то стану твоєю мамою. Але він мене не хоче, бо в нього є Орися. Дорогою додому я не міг припинити думати про те намисто. Було б чудово зробити Єві подарунок, він личитиме до її червоної запаски. Як думаєш, те намисто, що розсипалося, Єва зможе таке носити? Якщо я зберу його і нанижу, воно ж буде зроблено не людьми, а мною, нечистю? Спитав я у сестри, та вона думала про щось зовсім інше. Але бачу, ото ж Оленка Ковалева донька, ото вже курва. Де таке годиться? Не можна, гріх. Реготала Маріанна. О, то може повернемося і провчимо її? Це як же? Я глянув на сестру. Налякаємо, щоб під парубків не лягала. Та йди, посмикай двері, щоб хлоп вийшов і замани його в ліс. А я тим часом дівку лякатиму. Хитро всміхнулася вона. Я повірив Маріанні і зробив, як наказала. Заблудив хлопця в лісі, побавився трохи, а коли зрозумів, що той сильно злякався, то вивів його назад до села. Звісно ж, Маріанна мене обманула. Коли я повернувся, знайшов у хліві дівчину з роздертим горлом. Маріанна вдоволено витирала кров з губ.
Хороший хлопчик, Зареготала вона. слухняний. Я підбіг до тіла і впав перед ним на коліна. Оленка дихала уривчасто. Її очі вирячилися неясним позирком в пустоту. Я з докором глянув на Маріану. Бери. Вона простягнула мені руку і відкрила жменю. Червоні намистини покотилися по її білій долоні, лишаючи криваві доріжки. Ти ж хотів їх Єві подарувати. Я зірвався на ноги і побіг за батьком. Коли привів його до Оленки, він тільки похитав головою. Пізно. Дівчина вже не дихала. Я притулив вухо до її грудей. Серце не гупало. Єретик підняв тонке понівечене тільце і перекинув собі через плече, як полотяну торбу. Ходімо. Треба закопати. Я копав яму в лісі, подалі від села. Навіть місяць, здавалося, сховався від страху. Ніч була така густа, що і звикли до темряви упир ледь міг розрізнити, куди дійти лопату. Треба було справитися до перших півнів, та я возився довго, відтягував. Може, батько передумає. Не хотілося хоронити її тут, серед лісу. То було якось не по-людськи. Ворушися. Підганяв єретик. Могила була готова, і він скинув туди Оленшине тіло, а мені кинув серп. Відітни її голову і поклади між ноги. Я жахнувся, благально глянув просто батькові в очі і побачив темну прірву. Він стояв на власних ногах, ходив по землі, вимовляв слова. Попри це, навіть мертвий погляд Оленки здавався набагато живішим від нього. «Так не можна», – тихо промовив я. Так треба. Відповів єретик. Вона укушена. Буде вставати з могили. «То візьмемо її до себе», Ні. – відрізав батько. «Чому?» Вона має родину. Обов'язково захоче до них повернутися. «Тобто може не стриматися і роздерти свою сім'ю?» Якщо так, то буде добре. І гірше, коли розповість і накличе біду на всю нашу родину. Сиди тихо, бо буде лихо. Ну ж бо, будь слухняним. Слухняний. Раніше це слово здавалося мені красивим, тепер стало підступним і потворним. Тремтячими руками взяв серп, за хмар визирнув місяць. Хотів пролити світло на мій гріх, щоб його міг побачити сам Бог. Різав я довго і брудно, голова вперто трималася на місці. Бачив свої руки, замурзані кров'ю по самі лікті. Якби це зробив єретик, все вийшло б набагато охайніше, та він не збирався мені допомагати. Я взяв голову бідолахи і помістив її між ноги. Коли прийде час, зі мною зробиш так само. Промовив батько і пішов, залишивши мене закопувати понівечене тіло. Я шкодував, що не зможу помолитися за Оленшину душу. Тоді ще я знав про Бога небагато, але люди часто говорили про нього. Бог зробив те, Бог все, Бог дав, Бог забрав. У найскрутніші часи люди зверталися до Творця. Чи мав я право теж до нього звернутися, якщо не був людиною? Бог створив усе і всіх. А я хто? Частина замислу Бога чи злий жарт диявола? Я підняв із землі закривавлений серп і приставив собі до горла. «Боже», – сказав подумки, – «якщо я тобі огидний, зроби так, щоб я відтяв собі голову». А за моєю спиною раптом тріснула гілка, і я обернувся. Серп, що мить тому холодив мою шию, тепер був на відстані витягнутої руки, готовий поранити випадкового свідка. Я вдивлявся, вслухався. Нікого, мабуть, якась звірина. Треба було швидше забиратися, поки мене справді не побачили люди. Я зібрав інструменти і побрів додому. Це був останній раз, коли я повірив Маріанні. Після того, що мені довелося зробити, більше не хотів із нею водитися. Від того вона дратувалася, і це приносило мені тиху, зловтішну радість. Увесь свій час я проводив з Євою. З нею міг балакати про все. Якось ми сиділи на стрісі і роздивлялися зірки. Я запитав, чому я не схожий на матір, батька або хоча б на Маріану? Єва підняла брову. «Ну, тобто, ти розумієш, мені не хочеться вбивати». А чого тобі хочеться? Її вуст торкнулася легка посмішка. Я стинув плечима, мені вистачало молока. Ми з Євою разом здоювали його у сусідських корів. Ще я любив людські харчі, часто збирав на цвинтарі гостинці, що люди приносили своїм мерцям. «Ти ж не п'єш крові?» – раптом задумався я. Так, але мушу ходити в село, потинати людей. Її брат Адам теж так робив.
Напиватися життєвої сили, пояснював він. потинати, не означає вбивати. Хоча, якщо витягувати силу весь час тільки з когось одного, то він і справді може зачахнути. Тому у мене кожен місяць нові. Але мені доводиться вдаватися до примусу. Єві в цій справі набагато простіше. Жалівся Адам. А як ти випиваєш життєву силу з людей? Запитав я Єву, хоча й сам знав, що вона скаже. Ну, якщо попросиш, то покажу тобі. Я хотів попросити, натомість застиг і дивився її у вічі. Вони нагадували бездонне озеро, у якому потопали навіть ті, хто навчився плавати. Вони робили мене слабким, безвольним і нерішучим. Чом би і ні? Давай, попроси її. Пронизав темряво смішливий голос і вирвав мене із пут любовного помутніння. Я кинувся роззиратися, але так і не зміг володіти, де заховалася Маріана. Чи довго вона там? Все чула? Ну ж бо, проси. Зареготала Маріана десь за моєї спини. Мені захотілося провалитися крізь землю. Бісова Маріана. І я зірвався з місця і погнався за нею в темряву. Вона тікала і сміялася. Я вдавав, що готовий роздерти її лише для того, щоб забратися з даху. Мені стало ніяково перед Євою, а я не хотів, щоб вона бачила, як я ганьблюся. Я брав книжки з батькової кімнати і читав їх на самоті. Там знаходив багато цікавого, але найкращими були оповідки в тоненьких, обгорнутих коричневою тканиною книжечках. Вони розповідали про нечисть, попадалися й про упирів. Люди знали нас мало і часто писали якісь нісенітниці. Смішними видавалися записи на кшталт: упир може напасти на чоловіка, який чхне, а йому не скажуть на здоров'я. Були там речі страшніші і правдивіші. До прикладу, спроба нас вбивати. Там писалося й про те, що я зробив з Оленкою, щоб вона не стала упирицею. Я вже давно розумів, що не такий, як моя родина. Старався випитати хоча б щось в єретика, але він казав мені одне: ти упир. Я дорослішав, не любив кров, міг виходити вдень, міг торкатися заліза, солі, осики. Я навіть підозрював, що насправді є людиною, але швидко переконався у протилежному. Якось ввечері на Івана Купала ми вийшли в село всією родиною. Могли довго бродити серед люду, адже це були дні, коли панувала нечисть. Я обожнював народні гуляння, бо дівчата вдягали свої найкращі намиста і неодмінно їх потім губили. Я часто блукав селом і збирав загублені намистини, але таких красивих, як на свята, мені рідко вдавалося знаходити. Я гуляв, дивлячись собі під ноги, і зрідка непомітно піднімав маленькі, круглі скарби зі стежки. Батько пильнував Маріану, а мама обдивлялася святково вбраних людей. Серед них була й родина Коланчихи у нових вишитих сорочках. Вишиванки були такі гарні, що, збачивши їх, наша мати звіріла від заздрощів. Я боявся, що вона не втримається і пошматує бідолашну жінку прямо посеред вулиці. Надивившись на святковий одяг, мама довго не могла вгамуватися. Та де ж це видано? Така гарна у мене родина, та й без вишитих сорочок. Просила віддати й наші сорочки, щоб вона могла їх прикрасити, та ніхто не хотів марнувати свій одяг. Інколи мама ставала іншою людиною. Людиною, ніби забувала, що і вона, і її діти упирі. Коли співали перші півні і всі влягалися, вона починала кудись збиратися. Орисю, пора спати. Казав їй батько. Хіба? Задумливо питала вона. А чи не час якраз на вранішню службу до церкви? Ми з Маріаною переглянулися. Що з мамою? Спитав я. Твоя мати вже 20 літ як здуріла. А ти тільки помітив? Скривилася Маріана, а я розумів, ось що буває, коли ходиш по землі набагато довше відведеного тобі часу, зношується душа. Батько відвів маму спати, а нам сказав. Треба нагадати вашій матері, хто вона. Наступного вечора він приніс 5 білих сорочок і віддав їх Орисі. Жінко, виший нам одяг. Вона зраділа і взялася до роботи.
Звісно ж, вийшло жахливо, як ми й думали, ніби сорочки поплів кольоровий павук. Єретик втішив її, сказавши, що бачив таємницю каланчихи. Вона кладе сорочки до скрині, щоб нитки вляглися. Мати повірила йому і зробила так само. Батько ж покликав мене і дав 100 зготових вишиванок, поцуплених, ймовірно, у тієї ж каланчихи. Наказав підмінити ті, що у скрині, коли всі підуть спати. Я зробив, як було велено. Наступного вечора мама прокинулася і відразу пішла заглядати у скриню. Їй відкрилася неймовірна знахідка – майстерно вишиті сорочки. Тоді ж нам відкрилася і батьківська помилка. Всі вони виявилися чоловічі. Проте мама це нітрохи не засмутило. Вона взялася дарувати нам новий одяг. Синку, це тобі. Одягни, мама подивиться. Я не встиг її похвалити, як вона кинулася до Маріани. Доню, а тобі оця. Ти ж любиш червоне. Фу, Скрикнула сестра і відкинула сорочку, наче якусь мерзоту. я не буду це носити. Все закінчилося тим, що Маріана роздерла вишиванку прямо на очах у матері. Єва сказала, що то чоловіча, і вона залишить її для Адама. Батько пообіцяв одягнути на свято, бо не гоже носити у будні такий гарний одяг. Сорочку погодився вдягнути тільки я. Саме тоді зрозумів, що все ж є уперем, бо під ранок я й сам став вишиванкою. Узори пропікали мені шкіру до м'яса. Коли я зняв одежину, вишиванка лишилася візерунком спаленої плоті на моїй шиї, грудях та зап'ястях. Рани боліли, пекли, чесалися і не загоювалися так швидко, як зазвичай. Я вперше зрозумів, що в мене таки тече кров, і текло її багато. Коли я показався батькові, він сказав: Поноси ще трохи, хай мати зрозуміє. а мама ж не могла натішитися, все говорила, який я в ній гарний. Так, дуже гарний. Перекривляла її Маріана. Йому так личить червоне. Красиві узори на моїй сорочці перетворилися в кроваве місиво. Нитки з блакитних стали бурими, білий льон просочився кров'ю. І я постійно смикав комірець, бо він випік на моїй шиї широку полоску. Навіть коли загоїться, лишиться огидний слід, як від мотузки вішальника. Коли Маріана вперше побачила мою рану, то не пропустила моменту познущатися. Ланцюговий пес. Сміялася вона. Добре сидіти у батька на прив'язі. Шию не муляє. Я мучився 3-й день. Єва пропускала наші сімейні вечори, ходила напуватися життєвої сили. Мені ж залишалося тільки відволікатися читанням, а Маріана все крутилася біля мене, не полишала в спокої. «Не підлещуйся», – сказав їй. «Чи знову задумала якесь шуканство?» Та нічого я не задумала. Маріана зазирнула мені в книжку. Там точно щось цікаве. Ти читаєш її вже втретє. Нічого цікавого, просто більше немає, доводиться перечитувати. Я старався відволіктися від болю хоч чимось, навіть це буде навіть розмова з нею. Наша маленька бесіда зайшла в глухий кут, але Маріана продовжувала крутитися коло мене, роздивляючись закривавлені узори. Я вкотре відтягнув комірець від шиї, щоб трохи полегшити біль. І без тебе зле. Як прийшла до шкуляти, то йди геть. Ще довго будеш її носити? Врешті спитала вона. Скільки треба? Маріана закотила очі. Скільки треба? Це поки голова не підпаде. Бачу, ти дуже хочеш її позбутися. Може, таки треба було відтягти серпом? Посміхнулася вона. Слухай, я закрив книжку з такою силою, що з неї посипались порохи. Як ти мене так ненавидиш, то чому б тобі не вшитися з дому? Не серце, я ж просто пожартувала. Я тебе не ненавиджу. Сказала Маріана, прикриваючи рот рукою в намаганні подавити сміх. Я встав із лави і попрямував до своєї кімнати, відзначивши все ж, розмова з сестрою роздратувала мене так сильно, що й справді забув про біль. Маріана різко підскочила і побігла за мною. Коли ми вийшли зі світлиці, вона тихенько сказала: А ті книжки, що на горищі, ти читав? Хочеш, покажу? Я обернувся. Мені знадобилася мить, щоб зрозуміти суть сказаного і подумати, чи слід вірити сестрі. Не дочекавшись відповіді, Маріана взяла мене за руку і повела. Ми зупинилися біля драбини, що вела нагору, і мене наскрізь прошило лихе відчуття, бо це було місце, де батько робив свої опудала.
Місячне світло, що просочувалося крізь невелике віконце, контурами вирізало із темноти силуети мертвих тварин. Оленячі роги, голови козуль і кластих кабанів виростали прямо зі стіни даху. На підлозі стояли вовки й лисиці, здоровенні лосі і дрібні зайці. Наше горище нагадувало Ноїв ковчег у його найпаскуднішому, перевернутому, споплюженому значенні. Маріана тицнула пальцем в найтемніший закуток. Он вони. Я підняв газову лампу вище, щоб освітити темряву, і ледь не випустив її з рук, бо усвідомив, не хочу роздивлятися. То були люди. Світло блимнуло на коротку мить, але мені вистачило її, щоб на довгі руки закарбувати в пам'яті щось схоже на неправильні людського зросту ляльки. Я закрив обличчя рукою. Ти плачеш? Спитала Маріана, і мене кинуло в холодний піт від такої її поведінки, ніби вона намагалася співчувати. Це було дико і зовсім їй непритаманно. Ні, розгублено вимовив я. Але це все... Навіщо батько зробив опудала і розсадив їх тут? У сім'ї душогубів швидко звикаєш до вбивств. Єретик не вбивав людей задля поживи. Напевно, вони загрожували розкрити нас, просто побачили те, чого не слід. Та я не міг звикнути до того, що батько так відкрито демонстрував своїх жертв. Він завжди був надто уважним і обережним. Чому ж усе так обернулося? Невже і його душа теж зносилася? Боїшся, що серед його трофеїв з'явиться ще кілька людських опудал? Глянула на мене Маріана. Що прийдуть селяни і побачать, почнуть на нас полювання? Вона повільно загинала пальці, перераховуючи біди, що могли звалитися на наші голови. Тут в темноті, серед напханих соломою тварин, вона й сама на мить здалася мені вразливою і пустою, до країв набитою страхами і тривогами. Не бійся, селяни сюди не сунуться. Додала вона якось невпевнено, ніби читала мої думки. Я й сам дивувався, як добре вона мене знає. Кожне моє слабке місце, таємні страхи, сороміцькі бажання, все, що можна використати, щоб поранити, все, що приносить мені страждання. «Як ти це робиш?» – спитав я, скориставшись її відвертістю. «Як залазиш мені в голову?» Я вмію читати думки. Посміхнулася вона, і вся вразливість раптом кудись зникла. Брехуха, упирі не могли читати думки. І не тільки твої, Маріана хитро примружила очі. а й Євені. Хочеш, розкажу, що вона думає про тебе? Я не повірив жодному її слову, але вирішив підіграти. Вдав здивування і питально подивився на неї. Можеш припинити збирати по селу намистини. Хитро всміхнулася вона. Мене неприємно кольнуло. Невже вона знає, що я в таємниці збирав загублене сільськими дівчатами намисто? Я й досі не позбувся ідеї зробити для Єви прикрасу. Їй без тебе вистачає коханців, що дарують коралі. Хіба тобі не образливо? Маріана зазирнула мені прямо в очі. Чи навпаки змирився і вирішив подарунком купити собі шлях у її обійми? Тут мене кольнуло вдруге. Ти обіцяла розказати про Єву, перебив я. Не хотів, щоб вона й далі лізла мені в душу. Ой, ти диви, справді. Сподіваєшся виміняти коралі на любощі. І засміялася так дзвінко, що нас, напевне, вже чули всі. Я сподівався лише на нормальну розмову, та, видно, забув, з ким говорю. Буркнув собі під носа, відвернувся і пішов донизу. Згори ще лунав сміх Маріани. На мить мені здалося, що мертві тварини теж сміються. Коли прокинувся, я не відразу помітив у своїй кімнаті зміни. Вишиванка зникла, а на її місці лежали нові книжки. У першій же я прочитав те, що шукав із самого дитинства. Нас, упирів, було багато видів. Якісь пили кров чи витягували життєву силу з людей, якісь просто крали молоко у корів, якісь були мертвими, а якісь живими. Живі упирі – це перевернуло мій світ. Уперем може народитися перша дитина в родині. Таких вважають добрими. Це трапляється надзвичайно рідко. Така дитина до 7 років не говорить, але здатна викривати відьом, розвіювати чари і бореться з нечистю. Добре, коли в селі є живий упир. Він захищає людей від мертвих, знається на всьому потаємному. Має міцну статуру і нелюдську силу, бо мусить на собі носити упирів мертвих, які опівночі вилазять із могили і всідаються на хрестах. Часто живих упирів признавали в козаках і воєводах.
відставних солдатах, чумаках. Я читав і не міг зупинитися. Виходить, мене не загризли ніякі вовки, і я був і залишаюся живим. Невже це означає, що я не просто випадковий камінь, кинутий творцем, не наруга диявола, послана на землю, щоб перевірити, чи витримає людська душа, якщо її занурити в безодню, що я потрібний і можу нести користь людям? Я відчув таке полегшення піднесення, що схопив книжку і вибіг з кімнати, геть забувши про сорочку. Зупинився біля дверей Маріани. Ні, їх точно принесла не вона. На горищі не могло бути ніяких книжок, чому б їм там опинитися? Вона сказала так, щоб заманити мене і познущатися. Напевно, це принесла Єва. Вчора повернулася раніше і почула нашу сварку. Отже, й мою вишиванку забрала теж вона. Може, не хотіла, щоб я себе ранив. Від цих думок всередині розливалося щемливе тепло. Я побіг до Єви. Єва оглянула мене з голови до ніг, розпатленого, без сорочки і з книжкою в руках. «Єво, це ти ж принесла мені нові книжки?» – нетерпляче випалив я. Так, а що? Розгублено мовила Єва. «Дякую тобі, величезне спасибі. Ти навіть не уявляєш...» Я говорив занадто голосно, майже кричав. «Ні, все-таки уявляєш. Напевно, ти з самого початку знала, що я живий упир». Єва взяла мене за руку, втягнула до кімнати і зачинила двері. Сама ж відійшла подалі, до вікна. Я мовчки дивився на неї, стараючись набрати в легені повітря і впорядкувати свій бурхливий потік слів. Щось було не так. Єва дивилася на мене з осторогою. Вона боялася. Я ж увірвався як навіжений, ніби був не в собі. І ще й тепер, коли знаю, що народжений вбивати таких, як вона, упирів. «Ні, Єво», – виправдовувався я. «Я б ніколи, чуєш, ніколи б тебе не скривдив». Потім весь вечір ми не розлучалися, сиділи біля вікна і тихенько розмовляли. Маріана ж вмирала з нудьги. Їй все рідше виходило мене надурити, тож вона придумала посварити нас з Євою. Єві якраз прийшов час почити на місяць, і мені стало невимовно тоскно. Хотів провести її, та вона не дозволяла. І все ж я нишком підійшов до її кімнати, трохи постояв, притулився чолом до зачинених дверей. Раптом почув тихий стогін, жіночий, потім чоловічий, затамував подих. Вони не брат і сестра. Почулося за спини. Я сіпнувся від несподіванки. Маріана стояла, спершись об стіну. Кажу, вони не родичі, а коханці. Можуть зустрітися тільки одну ніч на місяць, коли міняються. Тоді всю ніч любляться. Вона знову збрехала. Може, там і був хтось із коханців Єви, але не Адам. Я вважав його своїм єдиним товаришем. Вони точно були родичі, схожі ззовні, навіть манерою мови і характером відрізнялися мало. Інколи я розмовляв з Адамом і забував, що говорю не з Євою. Саме тому наступного вечора я випадково взяв його за руку. На жаль, це трапилося, коли ми сиділи в світлиці разом з усіма. Маріана невимовно нудилася і знайшла чудовий шанс до мене вчепитися. І що? Всі таки будуть сидіти? Нічого не скажуть? Вона позирала на батька, потім на маму. Вони мовчали. А що сказати? Матір відволіклася від вишивання. А що повинна сказати мати, коли її сина розбещує власний дядько? Невже нічого? Засміялася сестра. Родичі обернулися на нас. Таке неочікуване звинувачення вибило мені землю з-під ніг. Мама трохи завагалася, потім глянула прямо Адаму в очі і випалила. Облиш мого сина, старий содоміте. Сестра голосно приснула і покотилася від сміху. «Мамо!» – закричав я. «Та що ви таке говорите? Вона ж бреше!» Мати повністю розгубилася і дивилася то на мене, то на Маріану, а сестра перевела подих. Ну добре, добре. Ми всі тут не справжні родичі. З Євою ще півбіди. А з Адамом ти що будеш робити? «А він тут при чому?» – викрикнув я і осікся. Глянув на Адама, він просто спостерігав. Здається, його зовсім не зачепило те, що я хотів мати стосунки з його сестрою. Бо Єва то і є твій дядько Адам, телепню. Випалила сестра. Він упир-місячник. 1 місяць хлопом ходить, другий місяць баба. Але ж
Хотів було відповісти, та раптом до мене почала доходити суть сказаного. У вухах задзвоніло, слух різав дзвінкий сміх сестри, що переходив у вереск. Я дивився на єретика, він не заперечував слова Маріани, а сама ж вона від реготу аж зігнулася. Я глянув на Адама, і він відвів погляд. Мені перехопило подих, і я зірвався з місця, вибіг із світлиці. Я не хотів бачити нікого з них. Мене оточували брехуни. Хтось стукав у двері, але я його не впустив. Чув, як мати лаяла Маріану за ту витівку. Вони почали бійку. Напевно, єретика не було вдома. Потім сестра, вкотре побита і принижена, шкульгала повз мою кімнату до себе і сипала прокльони матері. Я лежав і старався знайти докази, що Адам і Єва все ж таки не одна людина. Я ніколи раніше не чув про оперів-місячників, але це було схоже на правду. Саме тому батько приніс тоді 5 вишиванок, а не 6. Єва розповідала, що Адам іде спати в могилу, але де саме вона знаходиться, ніхто не міг сказати. Коли їм приходив час мінятися, я не бачив, щоб Адам виходив з дому і кудись прямував. Не виходив через двері, не вилазив у вікно. Він просто зникав. Єва просто з'являлася. Я дійсно не знав, що робити. Старався відігнати думки, закинути їх подалі і подумати про них потім. Вирішив розважити себе думками про прийдешнє. Уявив, як мандрую з силами, рятую людей від нечисті, а вони мені вдячні, радісні. Та чомусь не зміг уявити, як вбиваю упиря. Для мене і нечисть була такою ж живою істотою, як і людина. Навіщо вони мене всиновили? Мама пожаліла, чи батько в маленькому дводушнику побачив щось схоже на самого себе? Я був їх природним ворогом, хижаком серед своєї родини. Якби захотів, міг би погубити їх усіх. Невже вони знали, хто я? Батько казав, що я упир, але забув додати, що живий. Чому ніхто не казав мені правди? Боялися? Я взяв книгу, яку таки не закінчив. Хотів перечитати і впевнитися, тоді ж знайшов ще дещо. Живий упир не п'є людської крові, зате сповна надолужується після смерті. За життя його називають добрим, та потім він перетворюється у створіння, напрочуд зле і паскудне, набагато гірше звичайної нечисті. Коли живий упир помирає, він насилає великі лиха, бурі, посухи. Людям чинить всілякі підступи і кривди. Насилає хвороби, знищує поголів'я. Від нього не рятує ні ладан, ні вичитування псалтаря. Потім ще 7 літ ходить по землі. Може наслати моровицю на ціле село, і мало де знайдеться той, хто зможе його подолати. Стало ще паскудніше. Я був народжений нести у світ добро, але потім був приречений зруйнувати його власними руками. Я не міг заснути аж до полудня, захотілося вийти. Бродив по селу, сонце гріло шкіру. Хотілося підійти до людей і заговорити, та я звик просто спостерігати за ними з відстані і не зміг побороти в собі цю звичку. Додому повернувся засвітла, поки наші ще не повставали. Врешті мене зморило від безсоння, і я провалився в марення. Вночі мене розбудив звук громовиці. Виявилося, це Адам проломив мої двері. Його обличчя було надто блідим навіть для упиря, а в хаті панувала невимовна тиша. Адам мовчки потягнув мене до кімнати матері. Вона спала на лаві, а вже б давно мала прокинутись. Я підійшов ближче і відсахнувся. Голови не було. На шиї лежав серп, хтось примостив його лезом до горла. Вона відтяла собі голову, коли хотіла піднятися з ліжка. Я гарячково роззирався, знайшов голову на підлозі, схопив, спробував прилаштувати назад до шиї. Я ніде не можу знайти Маріанну. Чувся десь позаду здавлений голос Адама. Це вона, це точно вона вбила. Невже втекла, подумалося мені. Я кинувся шукати Маріану, забіг до її кімнати. Все було на своїх місцях, окрім неї самої. Щось зібгане лежало під лавою, і якась закривавлена одежина. Я взяв її і одразу ж впізнав. То була моя вишиванка. Що я далі робив, не знаю. Можу лише згадати, як думав, що скоро прийде єретик з полювання і принесе якогось кабана чи козулю. Що він зробить, коли зрозуміє, вже немає кого годувати. Пам'ятаю, як тримав на руках голову матері, а гладив її волосся. Кожен з нас хотів людського. Єретик сім'ю,
Мама бути доброю господинею, Маріана свободи, Єва кохання. А я хотів бути хорошим для всіх, хорошим сином, хорошим братом і хорошим оперем.